Good evening, and thank you for joining us for this webinar, the title of which is In Harm's Way, Caring for Surgical Teams in War. This has been prompted by requests from colleagues in Ukraine about the management of the non-surgical consequences of this type of conflict. I'm very happy to introduce to you Professor Richard Williams, who's the Emeritus Professor of Mental Health Strategy at the University of South Wales. He's also the Director of Psychosocial and Mental Health Programme for the Faculty of Pre-Hospital Care at the Royal College of Surgeons of Edinburgh, and was also Presidential Lead on the COVID-19 Emergency Preparedness and Mental Health to the Royal College of Psychiatrists. He was an officer in the UK Reserve Army for 43 years and is a member of the UK Intercollegiate Board on Training in Pre-Hospital Emergency Medicine. He's had a long-term special interest in the psychological aspects of emergencies, major incidents and disasters, and he's led to the development and guidance for NATO and for the Department of Health for England. Доброго вечора, шановні колеги. Раді вітати вас на нашому сьогоднішньому вебінарі, присвяченому психологічним проблемам, з якими стикаються хірургічна бригада під час війни, в умовах війни. Сьогоднішній наш вебінар буде присвячений, власне, безпосередньо психологічним проблемам, які виникають у хірургічної бригади, і наступний наш вебінар буде присвячений психологічним проблемам, які можуть виникнути у наших пацієнтів, у військових і у цивільних. Сьогодні з нами професор Річард Вільямс, професор психології, психіатрії. Він займається питаннями психологічного впливу катастроф, епідемій на людство. Він приймав активну участь у вирішенні питань психологічних проблем, пов'язаних з початком пандемії COVID-19, а також є постійним консультантом для боротьби з проблемами, власне, психологічними проблемами наслідків катастроф. Він бувший військовий, який прослужив протягом 42 років, і також є консультантом НАТО і британських військових з приводу психологічних проблем, з якими стикаються військові під час війни. Тому сьогодні буде доволі таки цікава лекція. Я думаю, що всім буде дуже цікаво послухати. Ще одне зауваження. В нас може не працювати чат для всіх, тому я попрошу ваші питання задавати через кнопку Q&A. Так само внизу, там де чат, там у вас має бути кнопочка Q&A, дві бульбашки. Там задавайте свої запитання, можете писати як українською, так і англійською мовою. Я їх буду озвучувати, перекладати, і я думаю, має бути доволі цікава дискусія. So, for me it's all. Professor Williams, please, the stage is yours. Well, there on the title slide is a summary of what I'm about at the moment. I want to start by offering a few thoughts about important things to arrange right up front without waiting for working through the rest of the presentation. Отже, титульний слайд представляє мене тим, ким я є зараз, які посади я займаю на даний момент. І на початку своєї лекції я хотів би поділитися декількома думками, які я вважаю за потрібне для обговорення ще до того, як ми пройдемо всю лекцію. So the first thing I want to talk about very briefly is what I'll call psychological safe space. It's important when we are under stress
that we have somewhere that we can go to think, to reflect, and to gather strength. Перш за все, я хотів би поговорити з вами про таку річ, як психологічне спокійне місце. Коли ми знаходимося під тиском, дуже важливо для нас знайти місце, можливість, в якому ми могли б розслабитись, подумати і відрефлексувати події, які з нами відбуваються. And as this slide says, it's preferable that you share that space with at least one other person you trust. І як написано на слайді, дуже важливо є, щоб ви могли поділитися цим місцем хоча б з однією людиною, якій ви довіряєте. As we have found in war in other places, and during the COVID pandemic, the volume of work and the pressure on staff may be so great that they're forced to keep those thoughts inside themselves for a time. But it's very important that leaders make sure that everybody has an opportunity to reflect when it's safe to do so. Як нам показує наш досвід під час війни, як і під час пандемії COVID-19 було, в нас виникає дуже багато роботи і не завжди в нас знаходиться можливість якось відрефлексувати. Тому багато наших думок, наших переживань ми переживаємо самі в собі. І дуже важливо, щоб в нас був час, щоб ми змогли якось обдумати і відрефлексувати всі ці події, які з нами відбуваються. When I was talking recently with trainees in pre-hospital emergency medicine in the UK, I stressed several of the things in the bottom half of this slide, and they looked at me perplexed. I don't know that anybody's ever suggested to them before that they think about themselves at intervals in the work they're doing, that they think about their colleagues, and they think about the team of which they're a member. It's important to do that in order to be able to reflect later. Незадовго до моєї лекції я мав можливість читати лекцію студентам швидкої допомоги, невідкладної допомоги догоспітальної у Великобританії. І ми обговорили питання, які в нас на слайді зазначені в нижній частині. І дуже багато хто з них був здивований почутому, тому що дуже важливо в перервах між роботою думати про себе, думати про колег і про команду, в якій ми працюємо, а також мати можливість потім в більш спокійних обстановці відрефлексувати все, що з нами відбувається. In the military, we have talked about having buddies. That is somebody who checks your equipment for you because you can't see it all yourself, and somebody who thinks about your safe space. And I'm saying that we should be doing that not just in wartime, but also in all forms of healthcare practice. It's important that people should identify secondary stressors, and I'll say what I mean by that in a minute, that people think about colleagues and how they're coping, and they take the opportunity to be with teams as often as possible.
у військових є таке поняття, як товариш, який допомагає перевіряти ваше спорядження, оскільки його дуже багато, і дуже важливо слідити всі деталі, тому і так само, окрім того, що він перевіряє ваше спорядження, він також перевіряє ваш психологічний стан, як ви ставитесь до оточуючих, як ви ставитесь до себе, що ви думаєте про ситуацію, в якій ви опинилися і так далі. І, на мою думку, є дуже важливим, щоб подібна практика була впроваджена не лише у військовий час, але і в будь-якій навіть повсякденному житті серед медичних працівників, оскільки доволі часто ми не звертаємо увагу на так звані вторинні стресорні фактори, про які я розповім трошки пізніше, на колег і на команду загалом. This is a very strange week in the United Kingdom because our Queen has died, and what is becoming clear in all the conversations that are taking place is just how important other trusted people are. And if people take nothing else from this presentation, it's that staying in touch with people and having conversations is critical to people's mental health. Ми проживаємо зараз дуже важку і дивний час у тиждень в Сполученому Королівстві, оскільки, як ви всі знаєте, королева Єлизавета померла. І протягом цього тижня ми бачимо, наскільки важливим є люди, яким ми можемо довіряти, на яких ми рівнялися. І навіть якщо, і саме, якби, зважаючи на це, дуже важливо мати людину, з якою ви могли поговорити і взагалі спілкуватися з людьми, і навіть якщо ви нічого не запам'ятаєте з нашої сьогоднішньої лекції, я б більше за все хотів би, щоб ви запам'ятали одну важливу річ, що обговорювати ваші думки з іншими людьми є дуже потрібним для вашого психічного здоров'я. Moving on, the thing we have learnt from working with the pandemic is the importance of preparing healthcare staff for what they're going to face. So here is a list of 10 things, which I'll go through quite briefly, for people to take into account when thinking about preparing for things and events that are likely to be stressful. Що ми зустріли коли зустрілися з пандемією COVID-19, ми побачили, що дуже важливо підготувати медичних працівників до умов, в яких вони будуть працювати, і до тих викликів, з якими вони можуть зустрітися. Тому на цьому слайді представлені 10 основних таких меседжів для медичних працівників, які працюють в екстремальних умовах. The first item is to remind our colleagues about being kind to themselves and to everybody else. Sometimes people in medicine are not very good at that. Першим і дуже важливим є пам'ятати та нагадувати своїм колегам бути
бути вічливим до себе і до оточуючих, оскільки, на жаль, в екстремальних умовах не завжди всі реагують однаково і інколи можуть забувати про це. If we look after ourselves, we're in a better place to help our colleagues. That's the second one. Якщо ми будемо думати про себе і, скажімо так, доглядати за собою, дивитися за собою, ми зможемо краще допомагати і своїм колегам. Це друге. And the third item is to encourage ourselves and our colleagues to sustain our social connections with other people while we are under great pressure. І третім дуже важливим компонентом є заохочувати себе та своїх колег зберігати соціальні зв'язки з іншими людьми і розвивати їх, навіть коли ми знаходимося під значним психологічним тиском. The fourth item is to be aware of the notion of moral distress, that doing things in unpleasant circumstances when people have become maimed by their injuries is distressing in its own right. But when you are forced to do that with insufficient equipment and in circumstances that you would prefer not to be engaged in, it's even more distressing. Четверта позиція – це зважати на моральний стрес. Інколи людина роздратована, знаходиться в стресовій ситуації у зв'язку з її захворюванням чи пораненням. Інколи необхідність працювати, наприклад, на застарілому обладнанні може призвести до стресових ситуацій. I have just been rereading some military history, and that is also similar to the pandemic in that people who worked in hazardous circumstances had to be reminded to eat, drink, rest, and to maintain their contacts with their colleagues. Я недавно перечитував книжки з історії військової медицини і знайшов, що багато залишається спільного, так само, як і тоді. Зараз також треба нагадувати людям, що необхідно їсти, пити, відпочивати і зберігати контакт з іншими людьми, спілкуватися з іншими людьми. It's very tempting to discontinue supervision and training when healthcare systems are under enormous strain, but that is exactly what you should not do. That as stress goes up, then supervision should also go up, and that needs to be prioritized. Дуже важливим під дією стресових чинників не переставати розвиватись та навчатись, хоча дуже часто є велике бажання зупинитись у власному розвитку через надмірний вплив стресових чинників. Тому навпаки примушувати себе до подальшого розвитку є необхідним для збереження психічного здоров'я. The next one sounds strange, but when people are having to work under great pressure, they may actually become quite lonely. And it's a matter of
and they won't want to talk about it, but in fact, we showed in a variety of different disasters that this is the case. And so recognizing that is critical. Також вам може здатися трохи дивним наступна позиція, проте людина, яка працює під значним стресом, зазвичай намагається усамітнитись і не дуже хоче про це говорити. Тому є дуже важливим підтримувати таку людину. І, як показує наш досвід, найбільші психологічні проблеми стаються саме в такому випадку. We should make support for staff working on the front line visible. That is important to making sure that everybody else thinks it's legitimate. Ми маємо робити так, щоб наша підтримка персоналу, який працює на фронті, була видимою. І треба показувати, що ми дійсно їх підтримуємо, переживаємо за них, і тільки це, такий підхід працює. I'll deal with 9 and 10 at the same time. It's important to follow assessment and treatment protocols and to be aware of official guidance because they protect people from feeling guilt about not doing enough later. Дуже важливо дотримуватись протоколів обстеження і бути уважними щодо офіційних настанов, адже вони дозволяють людям працювати згідно протоколу і не відчувати себе винними пізніше. This is a very quick slide. What I'm showing is some of the things we have written about this, and I want to point out the one in the middle, valuing staff, valuing patients, in which we suggest that looking after the staff is a very important first step to caring better for patients. And at the bottom are 2 URLs for where you can find that report, and also where we have made a video presentation of a lecture like this. На цьому слайді ви бачите нашу роботу з даною проблемою, про яку ми сьогодні поговоримо. Я хотів би звернути вашу увагу на представлену в центрі цього слайду, а також на 2 посилання внизу слайду. По ним ви можете знайти, власне, цю роботу, а також відеопрезентацію по типу тої, яку ми з вами сьогодні дивимося. So, in the rest of this presentation, I'm going to talk about what is distress, about primary and secondary stresses, and a model for caring for staff of healthcare services. It consists of 3 main components: dealing with people's well-being, dealing with their psychosocial needs, which is mainly about their distress, which may not go away immediately, and then about how to recognize whether people are mentally unwell or not and might need a specialist referral. В наступній частині нашої презентації ми з вами поговоримо про те, що таке
дистрес, що таке стресова ситуація, про первинні та вторинні стресорні фактори і про модель поведінки з вашою командою, з персоналом, медичним персоналом в стресових ситуаціях, що складається з трьох основних факторів. Перший – це загальне самопочуття, психосоціальні фактори і психічне здоров'я, і як визначити питання, коли треба порадити людині звернутися до спеціаліста за допомогою. The important thing to realize is that, and I think that must be very, very obvious by now, but people who are not involved don't necessarily understand that warfare in the 21st century, as compared with warfare 100 years ago, is essentially warfare among people. It's among the population. And so we have two big blocks of people involved, the population that is affected, but also the soldiers and the staff who endeavor to intervene. Це важко зрозуміти людині, яка не приймала безпосередню участь, проте порівнюючи військові конфлікти в 21 столітті і війни, які були більше 100 років тому, можна визначити, що сучасні війни – це війни між двома популяціями, це війни між різними блоками людей, що так можна сказати, між людьми, які безпосередньо страждають внаслідок бойових дій, та військові, які приймають участь в веденні бойових дій. With that in mind, I shall focus in this talk on the staff who try to intervene, and we know that they are at risk, not as much at risk of the psychosocial effects as the general population, but more than people who are uninvolved. В сьогоднішній лекції я з вами хотів би поговорити про медичний персонал, який приймає участь у відповіді на стресові фактори, на військові дії, і які можуть бути не настільки, скажімо так, бути в стресовому напруженні, як люди, які безпосередньо приймають участь у бойових діях, але значно більш скомпрометовані, ніж люди, які не залучені до проведення бойових дій. In these circumstances, the staff of healthcare services particularly are more at risk when children, older people and disabled people are involved in the war, when colleagues are injured and when there has been death. І в цьому випадку медичний персонал може бути більш, скажімо так, ефект може бути не спричинений стресовими факторами, спричинений військовими діями, власне, стресу на медичний персонал може бути більший, коли внаслідок військових дій страждають діти, старші люди та люди з інвалідністю,
також у разі, коли можуть бути поранені їхні колеги, або в разі, коли мають діло з смертю пацієнта. In these circumstances, many responders feel they should have done more, and that may stay with them for a long time. And that is much more likely to happen where there's little or no perceived support from family, friends, and colleagues, and where there are other stressful things going on at the same time. В цих умовах респондент може відчувати, що він не зробив достатньо, і це почуття може лише збільшуватись, якщо людина не отримує відповідної підтримки від своєї сім'ї, друзів або колег, або якщо під час цього відбуваються ще і інші якісь стресові події. Stress may manifest in the form of physical complaints, but particularly in increased use of alcohol and drugs. Стрес може маніфестувати в різних соматичних проблемах, але, на жаль, дуже часто маніфестує у вигляді надмірного споживання алкоголю та наркотичних речовин. So, distress is the most common experience, and I'll say a bit more about that in a minute. And there is a range of other psychological, social, psychiatric, and neuropsychiatric problems like grief, substance misuse, depression, anxiety disorders, PTSD, cognitive changes for a substantial minority of people. But severe levels are rare in more than 30% of people. But distress is usually experienced by nearly everybody. Стресова ситуація, дистрес, він доволі частий. Зазвичай він може бути спровокований психологічними, соціальними, психіатричними, нейропсихіатричними проблемами і проявлятися у вигляді зажурення, відчуття непотрібності, депресії, стурбованості, посттравматичного стресового розладу, порушення свідомості. Проте він зустрічається у багатьох людей, проте важкі випадки зустрічаються доволі рідко і проявляються менше, ніж в 30% популяції. Хоча, знову ж таки, наголошую, що стрес – це доволі таки розповсюджена проблема, дистрес. We know that war is liable to cause moral distress and moral injury for people who respond to the needs of others, and particularly for soldiers. Ми знаємо, що війна зазвичай спричиняє значне моральне навантаження і моральну травму для людей, які відповідають за життя і за інших за життя інших людей, за інших людей, в тому числі і найбільше це притаманно для солдатів. But what's happened?
But one of the most important effects is the erosion of interpersonal relationships and a sense of community. That can disrupt the social context in which people and groups of people function. So we've known about this for some time, but that is probably the most serious psychological impact on people of all of these things. І найбільшим психологічним впливом може стати порушення міжперсональних зв'язків, порушення відчуття компанії та порушення зв'язків в соціумі, зокрема в людей у групах, в яких вони зазвичай функціонують. People ask me what happens when these kind of events are repeated. And of course, that is exactly the circumstances in which you are in Ukraine. This seems to have gone on for a long time already, and it may well go on for a lot longer yet. So what we're likely to see is higher levels of distress and possibly greater levels of mental disorders in due course. Зазвичай люди запитують мене, що відбудеться, якщо цей дистрес або ці стресові ситуації будуть повторюватись і повторюватись. І це саме те, що ми спостерігаємо зараз в Україні, оскільки ми знаходимося вже більше ніж півроку в таких обставинах, і виглядає так, що ще буде тривати доволі таки довгий час подібна стресова ситуація, така як війна, і власне, що може виникнути, з чим може бути необхідність зустрітися і з чим зустрінемось. But of great importance in the long term are the indirect effects. They're caused by changes in the social conditions that shape mental health. These are the social causes of mental health, and the result of many wars is that there's increased poverty, there's greater levels of domestic and community violence afterwards. There have been and continue to be threats to human rights and changed social and societal relations. And those four things are probably some of the greatest reasons why people suffer the mental effects of warfare for some years into the future. Найбільш важливими, найбільш, скажімо так, впливовими є непрямі віддалені ефекти військових дій, які так військові конфлікти і катастрофи зазвичай супроводжуються психіатричними та психічними розладами, які можуть впливати на соціальні стани і тим самим впливати на ментальне здоров'я. Це підвищений рівень бідності, збільшення рівню бідності, збільшення рівня домашнього насильства та насильства в соціумі, порушення прав людини і зміна соціальних відносин.
Now I want to talk about distress. There are four broad sorts of reactions that characterize it. They are emotional reactions, thinking or cognitive reactions, social reactions, and physical reactions. Тепер ми з вами поговоримо про дистрес. І є 4 основних типи реакції на нього. Це емоційна реакція, когнітивна реакція або реакція думок, соціальна реакція і фізична реакція. In each of these columns, the experiences in white are common, but the experiences in green have worse prognosis. В кожній з цих колонок ви бачите перераховані варіанти реакцій, і реакції білого кольору, вони більш поширені, але реакції в зеленому кольорі, вони мають гірший прогноз. Let me give you several examples. Guilt is a rather worrying development, and avoiding other people, isolating yourself, is also has effects on people that can be serious because people disconnect themselves from other people who might help them. І дозвольте мені навести декілька прикладів. Так, наприклад, провина, відчуття провини може призвести до бажання усамітнення, а бажання усамітнення призведе до порушення контакту з людьми, які насправді могли б допомогти. Impaired concentration and memory are common, and that's probably due to a change in our psychology when we are under a great deal of stress. Other changes to the way patterns of thinking are more worrying. Порушення концентрації та пам'яті є доволі таки поширеними когнітивними реакціями на стресові ситуації. Проте інші реакції є більш важливими. Not sleeping well, reduced appetite, and lower energy are common indicators of distress, but being over-aroused and having headaches are not helpful signs. Порушення сну, зменшення апетиту та зменшення енергії та втома є класичними відповідями на дистрес, проте головні болі і інші симптоми є більш важкими проявами, які можуть значно порушувати самопочуття. After the bombing in Manchester in 2017, here is a list on this slide of the most common indicators of distress. На цьому після зриву на Манчестер-арені в 2017 році було проведено багато досліджень, і тут наведені найбільш основні, скажімо так, реакції на дистрес.
having strong feelings and being anxious and fearful that things will happen again is common. Мати значні переживання, якби, і страх того, що події можуть повторитися, доволі таки є поширеними. Sometimes people are vigilant in public places because they fear what might happen. And that may result in them withdrawing socially. And that's probably the most worrying symptom we found. Інколи люди можуть поводитись викликаючи в публічних місцях для того, щоб уникнути дискомфортних почуттів і страху, що може якби повторитися подібні події, і це може призвести до несприйняття соціумом, що є доволі важким симптомом. There we go. In the British military, my colleagues have talked about acute stress reactions. My feeling is that this is one level up from being distressed. It's an indication of severe but rapid onset distress. And it's, again, despite having a worrying title, is not necessarily an indication of lasting illness. І серед британських військових є такі індикатори гострих стресових реакцій. Це, на мою думку, є на сходинку вище, ніж дистрес. Але варто пам'ятати, що переживання не є симптомами стресового розладу. The experiences include intrusive memories and upsetting dreams about what people have been through. Як правило, досвід включає інклюзивні спогади та пригнічуючі сновидіння, які нагадують ті обставини, в яких людина була. More severe is when people act or feel as though the event is happening all over again, or having bodily reactions when being reminded of what took place. Більш важкими є прояви, коли людина відчуває себе пригніченою, якщо щось нагадує їй про стресові події, або має тілесні реакції у разі нагадування про якісь стресові події. Being irritable or having outbursts of anger and being jumpy or being startled at something unexpected may also occur.
бути розгніваним чи взриватись від гніву при чомусь незвичному, а також підстрибувати від страху чи мати якусь таку надмірну реакцію на подразники, також є фактором. So it's quite easy to see how severe forms of acute stress were called shell shock in the First World War. Тож ми можемо побачити, які саме форми гострої стресових реакцій могли бути викликані під час бомбардувань часу Першої світової війни, обстрілів. Let me move on to primary and secondary stressors. So primary stressors are those stressors that are inherent in the circumstances in which we find ourselves. And it's very easy to see how in times of war, there are many things that are exceedingly stressful. Тож, дозвольте перейти до первинних та вторинних стресорів. Первинні стресори – це події або обставини, які виникли безпосередньо внаслідок стресових подій. І під час війни, як правило, це більшість. However, we should be careful about describing the stress that staff of responding services experience as necessarily resulting from what they've witnessed, the work they've done, and the work they've not done. Проте ми маємо бути обережними з тим, що працівники можуть перебувати під дією первинних стресорів внаслідок їх дій, внаслідок того, з чим вони стикаються безпосередньо, їх дій або того, що вони не зробили. And that is because there are a huge range of secondary stressors that spring up in illness, outbreaks, and in warfare that are very likely to be the very potent causes of stress. So we need to look further afield rather than just make assumptions. І що також може бути причиною багатьох так званих вторинних стресорів. Це багато різних чинників, які виникають внаслідок пандемії або військових дій, які можуть тим чи іншим чином впливати на стан людини психологічний і призводити до виникнення стресових реакцій. Тож, скоріше за все, нам треба розглядати групу чинників, ніж виокремлювати якийсь один. During the pandemic, even staff in the UK had difficulties getting showers and reliable access to food in hospitals. That was extraordinarily stressful, on top of dealing with infected patients. Навіть під час пандемії COVID-19, навіть в Об'єднаному Королівстві медперсонал мав проблеми з прийомом душу та прийомом їжі, що сама по собі є
доволі стресовим фактором, окрім того, що мали справу з важкими пацієнтами. And the other cause of secondary stresses is how societies respond to events like warfare. If they respond energetically, enthusiastically, and ensure that there is good supply of resources, they can keep the secondary stresses down. But without resources, staff are exposed to unnecessary stresses, though understandable. Окрім того, чинниками вторинних стресорів може бути те, як соціум реагує, як держава реагує на ці події, зокрема на війну. Так, якщо соціум налаштований позитивно, підтримує одне одного, то зазвичай ці допомагають одне одному, то зазвичай вторинні стресори є доволі такі, низькими. В той же час, якщо є навпаки, стається нагнітання обстановки, порушення якоїсь допомоги, порушення надання забезпечення і так далі, це може тільки підвищувати ризики виникнення вторинних стресових факторів. You will see that I'm taking a very socially orientated approach. These are not the kind of experiences for which people should receive medications, but they are the kind of circumstances for which people require social support. Як ви можете побачити, мій підхід звертає дуже велику увагу на соціум. Це не тоді, коли які препарати має приймати безпосередньо людина, а те, як має реагувати соціум на ті чи інші події. There is growing evidence that how people cope, adjust, and recover in the face of extreme stress turns on social support. Є велика доказова база того, що те, як люди реагують, об'єднуються та відновлюються внаслідок дії стресових факторів, дуже сильно залежить від підтримки соціуму. In this context, social support consists of social interactions that provide people with actual assistance, but embed them in a web of relationships that they perceive to be loving, caring, and readily available. І в цьому контексті соціальна підтримка має на увазі соціальну взаємодію, яка допомагає людям, яка підтримує людей, підтримує їх в взаємовідносинах один з одним, а також створює умови, в яких вони відчувають, що їх люблять, що про них піклуються, і що їм згодні допомогти в часи необхідності. The circumstances of war are such that soldiers who are injured and the public who are directly affected look to healthcare staff for this kind of social support, as well as dealing with their wounds.
І в умовах війни військові поранені, які звертаються до лікарів, вони зазвичай також розраховують на ось таку ось соціальну підтримку, а не лише на те, щоб лікарі лікували безпосередньо їхні рани. And in order to cope with that, the staff of healthcare services need someone and somewhere to take their concerns, their buddies, their leaders, their managers. І в залежності від цього також і медичні працівники мають мати когось, на кого б вони хотіли б рівнятися, з ким би вони могли б обговорювати ці проблеми, їхні товариші, лідери або менеджери. They need social cohesion and cooperation in effective teams and services, and a sense of belonging to a valued group, social group and community, and that requires leadership. І це вимагає соціальної взаємодії і взаємодопомоги для ефективності груп, що буде ще важливим для того, щоб ця соціальна група відчувала, скажімо так, себе потрібним, sense of belonging. А це вимагає лідерства. So, I think the early interventions to support healthcare responders now become predictable. They require first early intervention, and those early interventions should consist of general support and bolstering the environment in which they work rather than psychological treatments. Зважаючи на це, можна вивести ранні, скажімо так, можливості підтримки медичних працівників. Зокрема, вони включають те, що соціум що мають створюватися умови, в яких медичних працівників підтримують, і це буде призводити до кращих, скажімо так, результатів, ніж прийом тих самих препаратів працівникам. We need to make sure that members of healthcare teams have opportunities to restore their faith in their own abilities to do good things. That's what I mean by agency, and perceptions of themselves as effective people. Тож варто створювати умови, в яких медпрацівники будуть розуміти і відновлювати своє розуміння того, що вони допомагають людям і що вони є ефективними. Third, practical interventions should be based on the acronym PIES. This was invented by the French in the First World War, and there is now evidence that it prevents people developing mental ill health in the face of war. Практичне застосування має базуватися на акронімі PIES. Воно вперше було, ці поради вперше були запропоновані французами в часи Першої світової війни, і в подальшому доказова медицина довела, що
дійсно дотримання цих порад значно зменшує ризики розвитку психічних захворювань. And PIES stands for proximity. That is, providing people with the support they need close to where they are, rather than sending them somewhere else. І PIES означає proximity, тобто надання допомоги людям саме там, де їм це треба, а не відправляти їх кудись в інше місце. Providing those responses early and without delay, that's immediacy. Immediacy означає надання цієї допомоги рано і без затримок. With an expectancy that people will recover, and the responses that people should be offered in the first instance should be simple. Expectancy – це розуміння того, що людина одужає, відновиться після цієї стресової ситуації, і відповіді на ці стресові ситуації мають бути простими. The fourth intervention is about secondary stressors. Clearly, in warfare, it is difficult to reduce the severe impact of the primary stressor, which is the war and the resulting stress and distress that comes from it. But we've looked at and researched secondary stressors, in particular in the many refugees and internally displaced people who are thrown up by warfare. If we have war among the people, as we certainly seem to do in the last conflicts, we also are creating more and more turmoil in a wider population, and that we need to deal with. Четвертим таким втручанням є зменшення вторинних стресорів. Так, під час війни доволі важко вплинути на кількість первинних стресорів, проте вторинні стреси ми можемо працювати з вторинними стресорами, зокрема серед біженців або внутрішньо переміщених осіб, оскільки, як ми бачимо на досвіді попередніх збройних конфліктів, конфлікт між групами людей, як правило, має значно більший вплив на значно більшу популяцію. And we should think about creating peer support programs within teams at work. And we have experimented with doing that during the pandemic and during severe incidents, and it works very well in terms of having somewhere to, or someone else to who people can turn for that psychological space. А також ми маємо створювати так звану індивідуальну допомогу, програму індивідуальної допомоги всередині груп, оскільки, як показує наш досвід при роботі в умовах пандемії COVID-19 і інших збройних і стресових факторів, збройних конфліктів, катастроф, ми бачимо, що доволі часто в людей є необхідність в людині, з якою можна поговорити, обговорити проблеми, які її тривожать. This has led us to create this kind of flow diagram for the interventions that we ought to make to support healthcare staff in the face of extreme stress. A well-being agenda in green to
act as in a preventative way, the psychosocial agenda for helping people who are struggling to cope with the distress that they experience, and having access to mental health services for people who become mentally unwell. Тож ми розробили такий алгоритм дій, таку діаграму для медичних працівників, які працюють в стресових умовах, які включають в себе підрозділ з загального стану, потім психосоціальних агентів, які базуються на підтримці та допомозі, і підрозділ з психологічного здоров'я для людей, які не справляються самостійно, яким потрібна більш спеціалізована психологічна допомога. And you'll notice here the peer support, and I will say just a few words next about that. Як ви побачили тут індивідуальну підтримку, про яку я поговорю далі. The notion of peer support is based on a relationship between a peer and a supporter. So this could mean a member of a surgical team and somebody in that team who has had a certain degree of training, but not a lot of training, to actually be able to listen to people. It's about active listening. Тож основною в індивідуальній підтримці для людини, яка хоче, скажімо так, виступити, є можливість вислухати іншу людину, So it must be voluntary so that people can engage or disengage as they choose. Це має бути за бажанням, щоб люди могли приєднуватися або покидати це по власному бажанню. We have created services of this kind in intensive care units in hospitals in the United Kingdom. Ми створили подібні послуги в відділеннях інтенсивної терапії в госпіталях у Сполученому Королівстві. And the result is that people have felt better. They have their absence from work has reduced, and their leaving high intensive and stressful practice has reduced. І таке впровадження такої індивідуальної допомоги призвело до того, що люди почали почуватися краще, вони почали менше звільнятися, скажімо так, з роботи в умовах значних стресових навантажень, а також зменшилась частота прогулів, якщо можна так сказати. And finally, I just want to summarize what I've said this evening in these 10 platinum approaches to helping people faced with extreme situations and helping them to not become casualties themselves any more than is absolutely unavoidable. It's about preparing people well. Тож, я хотів би підсумувати сьогоднішню лекцію в 10, скажімо так, платинових підходах.
про те, як допомогти людям в умовах надмірних стресових ситуацій і як самому не стати жертвою цього. Перше – це підготувати людей як можна краще. It's about intervening early to support people who appear to be distressed by bolstering the recovery environment and listening rather than therapy or counseling. Це раннє втручання для людей, яким потрібна допомога, які виглядають в стресовій ситуації, знаходяться, і скоріше це вислухати людину, ніж намагатися якось консультувати чи призначати терапію. So we suggest that every team in healthcare has one or more people who are trained in this approach, which is an important component of it is learning active listening skills. І дуже важливим компонентом для працівників, для медичних працівників загалом є так звані вміння активного слухання, активного слухача. It's about seeking out and putting right secondary stresses so far as is possible. And in that respect, there is growing evidence that social support is vital. Також важливо, як можна раніше знаходити та зменшувати вторинні стресори. І дуже важливо пам'ятати, що соціальна підтримка є ключем до цього. And that means that everybody should have a buddy and everybody should be a member of a team. І це означає, що в кожного має бути товариш, і кожен має бути членом команди. 7 is that what I've just said is that people's senses of their own personal effectiveness and achievements are important to their recovering from being distressed. 7 – це пам'ятати, що розуміння людини їхньої важливості та їхніх успіхів є надзвичайно важливим для відновлення після дистресу. And if we apply these things using the acronym PIES, there is evidence that we can reduce the prospect of people developing mental ill health. І є значна доказова база того, що якщо ми застосуємо все це, використовуючи акронім PIES, ми можемо значно зменшити кількість психічних захворювань у людей. But no matter how good we are at doing these things and looking after staff in healthcare services, we need to develop care pathways that deal not only with well-being and their psychosocial needs, but are responsive when people do develop mental health disorders. Проте, незважаючи на те, які б ми не були правильні в реакції на всі перелічені події, і як би ми не підтримували одне одного, все рівно варто пам'ятати, що є люди, в яких будуть розвиватися психічні проблеми і які будуть потребувати відповідної допомоги. And that means being clear about who might and who might not benefit from a medical approach involving things like cognitive behavior therapy,
Some people maybe develop diagnosable mental disorders for which they require specialist medical care. That is true, but most do not. І треба розуміти, що хтось буде, хтось буде мати, скажімо так, позитивну реакцію, а хтось ні від відповідної медичної допомоги, медичного підходу. Хтось, в когось може розвинутись психічне захворювання, яке буде потребувати безпосередньо роботи зі спеціалістом та прийому відповідних препаратів, але не більшість. Більшості якраз потрібна просто підтримка. Thank you very much. I suggest this is where I stop now. And if people want to engage in questions, I'm very happy to have a further discussion. Thank you very much for a brilliant lecture. Very interesting talk. We have one question right now from Ihorishchenko. He asked how to differentiate between genuine introvert and a person in distress who demonstrate withdrawal and self-isolation. That can be difficult. But what I suggest is it's changes in how people are that are important. If somebody is habitually slightly less social than other people, that happens. And it's not necessarily a bad thing. What is important is we recognize that when people become withdrawn, when they were much more socially outgoing before. So it's changes in people's behaviors and feelings that we should be looking for. Отже, питання було від одного з наших колег, як відрізнити інтроверта від людини, яка знаходиться в дистресі, яка демонструє самоізоляцію себе від соціуму і так далі. І професор каже, що варто звернути увагу на зміну, на зміни, які відбуваються. Тобто, якщо людина і до того не була дуже соціально активною, це нормально, таке буває, але якщо важливо є саме зміна поведінки, тобто якщо до цього людина була дуже соціально активною, дуже комунікабельною, а потім в певний момент стала, скажімо так, замикатися в собі, оце і є ознакою того, що людина знаходиться в дистресі і вимагає підтримки. So that's all the questions. Thank you very much, Professor. Oh, it's my absolute pleasure.